30 травня у дитячому садочку «Сонечко» пройшов випускний. Запросили на свято і наших журналістів. Дитячий навчальний заклад «Сонечко» цьогоріч виховував 102 дитини, з них 26 – випускники. Свято прощання із садочком у «Сонечку» назвали «Зірковий випуск», а кожен випускник був представлений як зірка сцени. Розпочалося свято вальсом, далі випускники отримали подарунок від найменших вихованців і мали можливість згадати, якими малюками самі прийшли до садочка. Сьогодні ж випускники вже мають плани на шкільне майбутнє. Я буду до школи вчитись, бо поставила за мету мрію стати інженером, тільки трохи підросту. Буду вчитися, як слід, виросту, побачу світ. Хочу я дружиною стати, чоловіком керувати. Поки що казати рано, може змінитися. На згадку про безтурботне дитинство діти виконали танець із ляльками. Вірші сьогодні читали вже по-дорослому серйозно. Мамо, тату, ви згадали, яку песню залишали? Ну, від тьоті не знаю. Ви свою маленьку доньку вранці рано підняли і в садочок повели. Пам'ятаю, як малими вперше у садок прийшли і великі оченята на звідходи були. Все чуже, подушка, ліжко, чужа лялька, вікна, книжка, чужий голос знову лунає, переснов казки читає. Дуже-дуже дітки ждуть, ну коли ж батьки прийдуть? Тільки часом для малят стало все уже не так. Виховати діти і няні для всіх на рідні стали. Дарували знов і знов свою ласку і любов. Родзинкою свята став танцювальний флешмоб «Матусь» випускників, до яких приєдналися й діти. Вихователі садочка презентували пісню. На свято запросили міського голову Олексія Рябоконя, який згадав власне дитинство і привітав малюків. Тому я, звичайно ж, вітаю вас цим днем, з випуском. Я думаю, так само для вас хвилюючі є попереду школа, як там було складеться, як їм сподобається, як вони від цих, оцього опіки і тепла, які прагнули створити працівники дитсадка, ви як батьки, як там складеться в школі, я думаю, там також буде все добре. Так само педагоги, вчителі, вони чекають на ваших дітей. Тому вітаю вас всіх, добра, здоров'я, як ви, звичайно, нашому колективу дитсадка за їхню роботу. Гарним таким продуктом є і сьогоднішній зірковий показ зірок, є чим пишатися. І знову ж таки, я хотів би, щоб ви і подальшому пишалися своїми дітьми. Маленькі зірочки дитсадочку «Сонечко» пішли у велике життя святковою доріжкою.